Та розглядати зміни до бюджету цього тижня депутати не планують. У порядку денному місця для кошторису поки що не знайшлося. Натомість спробують вирішити проблеми підприємців та мільйонних втрат через карантинні обмеження. Декілька законопроєктів, які мають полегшити життя українського бізнесу, вже чекають на розгляд. Та спершу нардепи хочуть розібратися із конституційною кризою. Про плани депутатів на цей тиждень розкаже Лариса Зубенко. Вихід із конституційної кризи, на думку Дмитра Разумкова, першочергова задача на цей пленарний тиждень. У Раді вже лежать два законопроєкти щодо поновлення е-декларування. Перший розробили на Банковій, авторство другого належить профільному парламентському комітету. Тож задача нардепів – об'єднати кращі положення із двох документів та проголосувати «за». Ми обговорювали, як зробити так, щоб це була дійсно єдина і правильна ініціатива, яка враховувала всі позитивні моменти, які відображені в вищезазначених законопроєктах. Сьогодні зранку також була зустріч з представниками всіх депутатських фракцій і груп. Була досягнута домовленість, що сьогодні законопроєкт робочої групи також вже відкритий для підписання. Та на розгляд парламентаріїв чекають інші законопроєкти. Це в першу чергу економічні законопроекти, внесені президентом України, які дозволять виправити хоча б частково ту ситуацію для великої кількості людей, які страждають від пандемії економічно, в першу чергу. Є законопроект президента, в принципі, він, наскільки я розумію, з точки зору комітету, є компромісним. Точніше, три законопроєкти. В них Володимир Зеленський пропонує відтермінувати на рік обов'язкові касові апарати для ФОПів та скасувати деякі штрафи для підприємців. А от бюджет на наступний рік народні обранці розглядатимуть наступного тижня, адже отримали документ із запізненням лише минулої п'ятниці. Для цього навіть вирішили позачергове засідання провести. Та у більшості фракції наполягають, головний кошторис країни далекий від обіцянок Кабміну. Без створення потужного антикоронавірусного фонду, який ми не будемо знову закапувати в пісок або в асфальт, або в велике будівництво, який буде цільовим призначенням, прямо визначений для переобладнання лікарень, ви знаєте, починають замерзати зараз кисень, який подається в лікарні, в тих місцях, де зараз вже вдарили перші морози. Друге питання – це доплати лікарям і медичним молодшим працівникам. Немає доплат, немає страхування. І в цей час Верховна Рада ігнорує законопроекти Європейської солідарності про обов'язкове страхування без бюрократичних препон всіх лікарів, які були інфіковані від коронавірусу. Бюджет 2021 року – це бюджет епохи бідності. І там не передбачені ані доплати лікарям, ані доплати обіцяних вчителям. Опозиція наполягає на жорсткому контролі парламенту над грошима із коронавірусного фонду. Ви пропонуєте нам підтримати проєкт бюджету на наступний рік, основні суми якого спрямовуються на силові структури та Офіс Президента. А народ де? Народу, що вмирати з голоду? Сьогодні Верховна Рада просто зобов'язана зробити крок на зустріч народу. України, України народу. Де таке може бути, що в парламентсько-президентській республіці парламент в особі його керівника та голів фракцій просять Офіс Президента включити своїх представників до комісії, яка контролювала рух коронавірусних грошей, а їм на це просто не відповідають ні в Офісі Президента, ні в уряді. А от у п'ятницю на годину запитань до уряду парламентарії вирішили вже традиційно запросити міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Лариса Зубенко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».